Проросійські бойовики у Слов'янську взяли в заручники американського журналіста. До рук місцевих ополченців під керівництвом самопроголошеного народного мера В'ячеслава Пономарьова потрапив кореспондент видання «Вайс» Саймон Островський. Медійник перебував в Україні вже кілька тижнів, висвітлював події спершу у Криму, а потім на Сході. Останні повідомлення від нього надійшли у понеділок із прес-конференції Пономарьова. Міжнародний комітет захисту журналістів закликає негайно звільнити медійника. Захопленням американського журналіста стурбовані і в Держдепартаменті США. Ми бачили низку повідомлень про захоплення нашого журналіста. На жаль, за останні кілька днів уже кількох журналістів затримали як заручників. Звісно, ми засуджуємо це.